Шановні мешканці, партнери та друзі, запрошуємо вас приєднатися до Днів сталої енергії, які відбуватимуться у місті Житомирі з 22 по 26 червня поточного року. Дні сталої енергії – це подія, що має на меті підняти наше з вами уявлення, усвідомлення проблеми з ефективного споживання енергоресурсів, зрозуміти потенціал використання відновлюваних джерел енергії та привернути увагу до заходів з адаптації до змін клімату та впливу на громадське здоров'я. Ми хочемо показати, що кожен маленький крок та, здавалося б, незначне рішення призводить до великих досягнень. Ми дбаємо про наше з вами місто, робимо його комфортним та зеленим. Запрошуємо вас долучитися до заходів, які будуть відбуватися в місті Житомирі. Зважаючи на ситуацію, яка сьогодні є з карантином, всі заходи будуть відбуватися в режимі онлайн. Чекаємо усіх вас на наших відкритих інформаційних каналах та у соціальних мережах. Ще раз запрошуємо долучитися.